Друзі, усім привіт! Ми з України. Зараз привет. З Нікою ми кудись йдемо, ще самі побачити куди. Треба її вигулювати, бо вона сидить вдома. Я бажаю це слово. Ну, нормально. Вигулювати. Я хочу чи не собачка? А тут якийсь квест. Читаємо уважно оголошення на білих дверях. Білі двері. Будь ласка, закривайте двері. Є, бо дуже багато мух. Закривайте двері. О, бачиш, це у нас не закривають, тому у нас не закриваються, у нас тупо розплодник гівна якогось в під'їзді. Так у нас суть в тому, що це не просто мухи, а мухи корови, як я їх називаю. Там такі мухи, огромні. Але мухи там, де є гівно. Жаль. Хто з нас гімно, ну треба виявити. Ах ти ж мій. Давай почукаємося. Ти гамно. Давай. Су, су, є, фа. Вибач. Ось чому сюди літають мухи. Вже, так ти подсмотрел. Спочатку я зробила бумагу, а ти потім зробила ножниці. Су, є, фа. Чув, блін. Та ні, ну це щось, це ти подсмотрела. Это ти гамно. Ні, ну я гавно завжди буду. Ну бачиш, ми з тобою ще я гавно, що ти гавно. Бачиш? А ми два гівна? Йо-моё! Друзі, ми два гівна. А куди ми йдемо? А, сюди? Ми з тобою, бачиш, ми з тобою підходимо друг до друга. Ми підходимо, бо ми є гівно? Да. Ого, та нічого собі. Бачиш, поэтому нас і привело з тобою друг до друга. Ре. Купи мені таку сумочку, як у дівчинки. Яку? А, тобі нравиться? Тобі нравиться красиві ці? Мені нравиться все розове. Курай акуратно. Все розове і біле. Це Женя мене приучив до білому цвіту. Прапор України, диви. Я не бачив, щоб тут прапор був. Чи він і був? Не пам'ятаєш? У нас в місті прапорці на кожному стовбіком вроді розвішуються. Ну, раніше, по крайней мере. Ми можемо тут десь сісти, якщо хочеш. А я не знаю, жарко там чи ні. Ну, пішли, жарко, зайдемо і акуратно під ноги. Куди? Зараз зайдемо. Заходь, дивись, як тобі подобається, тут не подобається, щоб я... Доброго. Жарко багато. А? Жарко багато. Можемо чи тут сісти, чи де? Ні, ну взагалі не скрути. Жарко, так? Ну так, мені не жарко. Ну пиши туди, подивися. Якщо не буде тут, буде добре, то... Ні, тут реально жарко, бля. Я думала, на веранді нам було. Ні, на вулиці взагалі жопа. Ти ж бачиш, ніхто не сидить на вулиці. Взагалі піпець. А там теж? Та там теж, там воно душно-душно. Це якщо сидіти, блін... То... Ну, видишь, уже по-другому. Ось тут уже є прохлада. Поняла? Андрій, ти сюди хочеш или на второй? Я думаю, ну ми можемо на другий поверх сісти. Давай если посмотрим, хочеш. Що там. Да і все. Ну, здесь получше. Добре, дякую. Там прижалося. Можем... Ото нам ніхто не сидить. Де? Доброго. О, як дують. Да. Головне, щоб тебе не здуло. Можемо на третьому, можемо там десь просісти. На 16. 30. Не прийшли? Ми ж тут. То може сядемо? Ну, давай, да. А? Давай. То може ми сюди? Чи ти хочеш вверх, на вище? Ні, ну тут теж нормально, я тобі скажу, посидіть. Да. Давай посмотрим, що там вище. Ну подивись. Що просто? Братан. Здравствуйте. Що ви желаєте? Коньячку. Коньячка, да, какой. Могу палочки придумать. Ты сидишь, да? Чушь, а? Там прохладно чи нет? Все, все, спасибо. Оп, я нога ложу. Братан. Все, Ник, тоби тут сяда. Все, это я делаю. Это нормально. Смотри, какое интересное название суши. Мы силы, яке? Тик-ток. Так и называется? Да, тик-ток, смотри, называется. Интересно. Да, точно. Капец. Майже всі місця зайняті, я вам скажу. Дуже багато людей зараз тут сидить. Не захотіли ми сидіти на веранді. А ти там була? Ти ходила туди? Да, там половина. Ну, там пару столиків тільки свободно. Та ні, там нормально.
А здесь не пришли. Должна были бронь была на 16:30. Ну, не пришли. Да, кстати, тут був цей стіл забронований. Нам сказали сідати тут, можна сидіти. Не прийшли, ну і нормально. Ну то вибирай, можна сушики взяти. Я хочу суші, я так давно не їла суші. 30 хвилин і зараз я вам покажу цю вкуснятину. Яка вкуснятина. Я оце Філадельфія більше. А я таки знала. Це Філадельфія преміум, називається сет. Мені подобається вот это і вот это. І вот это. Яка? Ну, вот это. І вот это з вот этой. А мені оцей угар теж дуже вкусний. Тут у них кістки не попадаються, це дуже круто. Так. Ну що, починаєш? Зараз ми попробуємо. Нічого собі. Зараз ми попробуємо. О, бачиш, для таких... Боже, так хочеться суші. Я вже так давно теж не їв, блін, це просто піпєс. А я даже не помню, блин, я, наверное, с тобой последний раз их ела. Ты помнишь, как учили кушать суши или нет? Вообще правильно суши едят, ты ж помнишь? Чуть-чуть, еле-еле там показывали. Друзья, а, ты взяла штучку надела? А чтобы вы понимали, как правильно японцы. Ну давай, покажи ты. Давай я тебе сделаю. Давай. Сучу. Да не надо мне не надо ту штуку. Я так буду. Ты так не будешь? Да, я так ем. Друзья, чтобы вы помнили, правильно робиться, они берут... Підсувають, ага. Вони беруть отак от палички і, по-моєму, наверх, да, отак? А, по-моєму, воно ділалось отак, типа... Ні, ну, воно чуть-чуть ні, береться просто показують. І все. Як не так? Ну, взагалі, отак на краюшок показують. Чи навіть на краюшок можна, так. Да. Чуть-чуть. У нас же ж делают вот так полностью, да. А вообще правильно говорят, что вот так на краешек и да. Все, чтобы не перебивать. И ты куштуешь, и не надо, блин, валяти их там усі. Вот это правильно куштуется ролл суши. Mm-hmm. Вкусно? Mm-hmm. Давно не ела. Mm-hmm. Ты любишь? Mm-hmm. Ой, Лёлику сейчас подобается будет. Пипец, блин. Довольна? Mm-hmm. Вообще жесть. Очень вкусно. Как долго я их не ела. Чик-ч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 ик. Я не знаю. А ты такой? Тоже не вот знаю. Так? Ну, я Филадельфию дуже люблю вообще, пипец. А вообще по стандарту почему-то все любят именно Филадельфию. Друзі, у нас ще скоро вже дитина буде народжуватися, а ми досі не знаємо, яке дати ім'я нашому сину. Все, yeah. Все перед вибором. У нас є декілька варіантів. Це ім'я Ерік, ім'я Давид. Що ще? Поки все? Поки два імені, які ми хочемо дати. Остальні вже не подобаються. Але ще думаємо. Так що, якщо ще змога, присилайте в Instagram, будемо читати. У мене варіантів багато, просто Жені нічого не подобається. А Жені подобається тільки Ерік і Давид. Ну, бо ти предлагаєш Леон і Левий, блін, Потапи чи як їх там. Я вже не знаю. Марк, кстати, теж прикольно. Не знаю. Зайшли до маркету купити морозиво, але Ніка все ж вирішила купувати солодощі. Да. Хоче якусь шоколадку. Папа купив мене от таку світочку. А це вкусний шо? Шоколад. Оце моя люба шоколадка. Ой. Так, так, так. Міленіум це самий. Що там? А, дарк. Ні, а то чорний шоколад, я не люблю. Да. Ну, вишня з вишнею, стопудово вкусно. Ну, дарк, це чорний шоколад. Так. Ні, я не буду чорний, це чорна шоколадка. А це молочне. Пішли морозиво, ну. Зараз пійдемо. Морозиво візьмемо. У нас є колбаса, я купив, ти чого? Я просто не хочу тебе говорити це слово. А, ти її вже з'їла? Ні. Невкусна колбаса? Нет, я ничего не ела. В смысле? Так а что ты тогда? Я не хочу сказать это слово. Ух, пошли. Но это другое слово. Пошли морозового это вбирать. Это слово? Акция. А, не, акции. Я не їм по акціям. Ну, це може ти ходиш по акціям. Я не, поки що я не готовий. Тюк, здесь вообще ничего плохого нет. Та нічого. Ну, хочу я акційні. Какое ти хочеш мороженое? По акційні вони має бути, може бути якийсь зі сроком годності. Ні, не придумувай нічого, там ні? Все нормально. Ну, хоч іди бери по акції, будеш їсти. Так а що? Та ні, та я шучу. Я одна, ми взагалі-то я з тобою живу. Та ні, я шучу, господи. Що, немає твоє мороженого? А ти не будеш мороженого? А ну, тримай.
Я Ось... просто довго буду вибирати, але тебе розставлю. Таке? Да, зараз положи, я його візьму вже, коли приберусь. Ну, як хочеш. А ти яке хочеш? А я собі факел візьму. Так, це ж хорошо, що ти мені робиш. Треба підстригатися. Воно дуже, кстати, вкусно мороженое. А може таких два візьмемо? Це акція, щоб ти розуміла, воно стоїть 34 гривень, а сьогодні 20. А, да? Ну то давай візьмемо. А, видишь, на акции приглашу. Я повівся на акцию. Оно, кстати, вкусное в натуре очень. Короче, морозиво, воно дуже дешевле. Але воно таке вкусное, воно дуже вкусное. Это идет не как мороженое, как замороженное смузи в шоколаде. Да, давай сразу берем. А вот такой тебе не нравится? На него тоже. Не, я не люблю, не. Я по акции не люблю. Да набирай штук 8-10, говорит. 8-10? Ну, 20 возьму. Бери, бо сейчас заберуть, я тебе говорю. Набирай всі. Всі забирай. Всі, ящик бери. Клей. Быстрее, пока вона не розтаяла. Да, пока вона не розтаяла. Оце двіжухи. Мама мія. І це все в касу. Давай, де стаємо? Ти ставай в одну сторону, я в одну. Ні, ось сюди просто можеш ставати і все. Вверх или повністю? Ну, як хочеш. Вот так вверх, обратно ці жучки, жучки появляються. Друзі, ми оце зараз спілкувалися з Нікою насчет того, щоб мені бути присутнім на родах, коли у неї почнуться ці пологи, чи не бути мені присутнім. Ніка просто, ну, хоче, щоб хтось був рядом з нею, а знаходився, бо чому? Чому ти хочеш, щоб з тобою рядом знаходився там? Чому я хочу? Да, чому? Когда... такие маленькие девочки с виду, как я, сами рожают, с ними обращаются немного погрубее. А когда с ними находится муж или кто-то находится, тогда они общаются уже совсем по-другому. Це тільки за цього ти, що ти переживаєш, що медперсонал буде уважніший до тебе, чи що? Ну, потому что вот всегда, когда вот видят конкретно меня, я такая какая-то с виду маленькая, детская, все понимают, что со мной можно разговаривать как угодно, и они со мной грубо обращаются. А если будет рядом мужчина или кто-то с родных, то они немного... будут не такие деловые. Вони просто будут, я думаю, что уважніше про що до тебе, да? Как-то, ну, как-то по-другому, поспокойнее общаться. А еще я просто очень мнительная. И мне очень страшно, когда я нахожусь одна, и мне очень плохо морально. Я могу там просто разрыдаться и все. И мне надо, чтобы кто-то был рядом и говорил мне все. Все нормально, все хорошо, все, дыши, я тут, я с тобою, там, что-то гладил меня, там, держал за ручку. Но мне просто моральная поддержка очень нужна. Але я готов. И мне самой дивись, будет очень плохо. Я, допустим, ну, я можу присутнім бути, я не боюсь у цій фішки. Там. Даже не обов'язково мені там щось знімати, показувати це. Ні, просто там знаходитися з тобою, там, підтримувати тебе. Але ще є одна, друзі, сторона медалі, те, що ось мені багато вже жінок кажуть, і в мене присутня дівчина з мого міста сказала: Женя, не допускай. Що мужчинам там не місце. Да, не допускай цього, щоб ти там не був, бо ви потім можете розстатися після того, як ти це все побачиш, бо психіка у чоловіків інша. Що вона тобі потім, ти мені як знаєш, як вона сказала, типа. Отвращення, як брат і сестра. Да, таке буде отвращення. Тобто, і Ніка, ми тільки що розмовляли до цієї зйомки, вона сказала, да, це правда, є таке. Що, да, ти казала, що хтось... Є, у мене дуже багато знайомих теж діляться на дві групи. Одні мужья приймали участь в родах, і вони потім або розводились, або розходились, або просто у них секса не було. А в інших все нормально. Говорят, что они после родов еще как-то ближе стали. Но это у каждого... Короче, тут я карта ляжа, да? Как человек, да? Ну, мне, я... у меня нету такого, чтобы я прям... Вот все, Женя, вот, вот надо ты мне тут, и все, все, по-другому не будет. Ну, как хочешь. Это ну, если меня не будет, то хочешь, чтобы мама была, да, присутня? Хочешь, чтобы кто-то, да, был присутний? Да. Тебе так легче будет, так? Если тебя не будет, то надо маму вести. Чтобы кто-то просто был присутний рядом с Ви, да?
Да, щоб тобі не так було важко, я поняв. Мені треба хоча б мама, щоб була тоді, я не знаю. Ну так, щоб хтось свій був, я знаю. Ну я розумію тебе, це теж тобі перший раз народжувати. Я представляю, як воно, воно і страшно. Во-первых, це неізвісність. Ти не знаєш, ти вже второй, третій раз, то ти можеш вже сама, ти можеш сидіти вдома, я тебе позвоню, скажу, Женя, я родила, так-то, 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 все, забереш через 4 дні. А когда первый раз, ты ж не знаешь, как оно, что оно. Понятно, что тебе врачи потом перед родами будут рассказывать. Ну, блин, когда тебе рассказывают врачи, когда тебе, не знаю, помогает мама, например, там что-то. Ты ну ж, да, когда кто-то свой, да, и ты можешь... Ты как-то ее слышишь больше, потому что, ну... Та и будут лекари дуже уважніше, я тебе скажу, до тебе, бо будуть боятися, коли своя людина стоїть, знаешь, якось вони. Ти права. Ну, що да. Таке, болить дуже? Нет. Може, ти що, ти поїла дуже добре? Боліт, я устала просто. Поплеш, полеж чуть-чуть, полеж. Ляж, полеж, хочеш, я тобі нож, на ножках зроблю так, масаж. Так що ти, наверное, будеш, як от ті мужчинчики стоять за дверкою і говорять, ну що, ви можете піднести, щоб подивитися? Ну, боже мой, котик. Или вообще будеш сидіти вдома? Ніколи такого не буде, я буду завжди рядом з тобою, запомниться. А ми будемо там самі. Ні, ти не будеш ніколи сама. Я завжди буду з тобою. Не треба оце розказувати. А ти що хочеш, Женя? Я не знаю. Я міг би з тобою розділилась у тебе на какую? Да, у мене зараз, я не знаю. Я так прям бажав знаходитися з тобою, щоб ти народжувала, дивитися це. Радіти разом з тобою, переживати з тобою, ну, плакати з тобою. Радуватися там. Тужиться з тобою. Там, я не знаю, схватки, щоб і у мене були, як у тебе. Уже. Але не знаю зараз. Ось не повлияється на наші стосунки після народження нашого льоліка. Ну, тогда сиди дома. Оце не знаю. Треба якось вирішувати. Ось так, те, що підказуєте, друзі, пишіть в інстаграмі, как будь ласка, вас? Як у вас, да, нам дуже... Виражали самі, цікаво. І виражали з мужями, і як у вас все відбувало. Деякі пишуть, що не треба, щоб чоловік там знаходився, як це так, це лічне, уже ж якось писали коменти. Ну, я все читаю. Діляться як? На дві групи. Да, на дві групи. Хтось, наоборот, хоче, щоб чоловік побачив, як це, ну... Ну просто мне бы единственное, чтобы хотел. Вот почему мне хочется просто, чтобы ты понял, каким трудом достаются дети. Я и так, поверь мне, я и так бачу. Я что, до цього якось відношусь, типа по-херистически? Я ножки розставила, дитинка вийшла, ти встала і пішла. Я ж, ти пойми, якщо б у тебе був хлопець 20-річний або твого віку, можливо, він би був такий глупенький і нічого не розумів, йому було б похеру, знаєш? Він там пішов десь на гульки чи що. Але я вже людина, ну, в возрасті, мені, блін, майже 39 років, 38. Я що, не розумію, що це таке чи що? Чи в мене не, ну, у мене вже дитина, воно 18 років. І ще, все, ще один льолік буде. Я ж знаю, що це таке. І я, як, ну, доросла людина, я розумію. Я розумію, що це важко. Бо в мене великий шлях я пройшов. Я багато з ким спілкувався, з людей. У мене скільки багато дівчат народжували. Подруг, там, знайомих, там, ну, піпець. Знаєш, скільки я начувся, набачився, мама, не горюй. Так що казати, що я це мене розумію, і я не розумію тебе, то повір. От якраз я тебе розумію. Мені не 20 років, щоб я там ха-ха там ловив. Ой, аж вже слышиш, да, що тебе розговори. Друг мій був, Андрюха, ну не був, зараз у мене друг мій. То він каже, Жень, я присутствував на родах, і я, каже, ворогу не пожелаю це бачити. І вони розсталися, кстати, да. Не знаю, з якої причини, але, ну, розсталися. Ну, не знаю. Да. А, слышу, що я тебе розговорю. Чує, да? Да, ой. Синок чує. Маленький, ти слышиш, що ми тобі говоримо, так? Да, він просто чує. Маленький синочок, пупсик мой. Он нічого себе маленький. Ніка каже, що він, говорить, мой шлоник. Ой, маленький. Мой малыш. Маленький, моя Женя. Друзі, ми вибираємо ім'я нашому малюку, нашому сину. Зараз ми його ласкательно називаємо Льолік. Льолік – це не ім'я. Це просто ласкательне. То же саме, як котик-зайчик. Котик-зайчик, малиш. Ну, всяке, ну, таке, да. Ласкательне. От зараз ми йому даємо ім'я. Ми вибрали, не точно, але три імені вибрали. І ми отак, я прикладую руку, і завжди ми пробуємо. Б'ється він, нравиться йому це ім'я чи не нравиться. І, на моє ім'я він все-таки ударив. Ми вибрали Ерік,
Не бьется. Никита. Бьется. Давид. Mm-mm. Не хочу. Дела не будет. Тихо. Давид. Тихо, тихо, тихо. Чего ты смеешься? Подожди-ка. Успокойся. Давид. Эрик. Никита. А чё ты сразу на Никиту живот впулюешь, блин? Брей живот. Ладно. Вона просто хоче, щоб ми назвали сина Нікіта. Їй дуже подобається це ім'я, бо вона каже, що це дуже похоже. Ніка, як ти кажеш? Мені просто подобається. Мене всі називають Ніка. І буде цікаво, якщо буде Ніка і Нікіта. Ти представляєш? Ну а що, красиво Ніка і Нікіта. Красиво. И будут говорить: о, смотри, Ника и Никита пошли. Ника с Никитой. А вот ты что, тебе крови шла? Что, какая кровь? Все, давай. Это от сережки, это ж у меня сережка здесь была. Боже, у нее из пупа. И все, что пошло, кровь. Что, ты? Желтая, вот. Я не вижу, я не могу тебе ничего сказать. Отвечаю, тут что-то было. Нет. Серьезно кажу, желтая, все. Тут, наверное, кровушка йшла у тебя. С этой дырки сочится, прикинь? Не знаю. Ты не бачила? Я ж не вижу там ничего. Блин. Я это... вижу только вот. Это дуже страшно. Давид. Никита. Эрик. Не хочу. Он не чує мене. А он слышит тебя просто, да? А он тебе не отвечает. Наверное, ему ничего не нравится. Не знаю, як називають, друзі, пишіть, будь ласка, в інстаграмі, щоб ми хоч понімали, яке вам стоїть. А кому какое більше нравиться? Да, просто кому яке більш, найбільш нравиться. Єсть Ерік, Давид і Нікіта. От кому що більше нравиться? А якщо у нас тройня родиться, буде Ерік, Давид і Нікіта? Ого, то це що, троїця? Буде круто. Тут би хоч одного родити, тут три, то що? Важко, так? Да?